Анголон Серж Голон, Анжеліка. ЧАСТИНА перша, МАРКІЗА Янголі Розділ Перший. Няню. запитала Анжеліка. Навіщо жільдарець убивав стількох дітей? Все це підступи диявола, моя дівчинко. Жільдерець, людожер з машкуля, хотів стати наймогутнішим сеньором серед усіх. У його замку було повно всяких колб, склянок і горщиків з червоним варевом. А над ними клубіли смердючі пари. Він вимагав собі в жертву серця маленьких дітей. Ось чому жіль дерець убивав. Вражені матері з жахом дивилися на чорну вежу машкуля, навколо якої завжди з граями кружляло вороння. Стільки трупів невинних немовлят було в підземеллях замку. І він їх усіх з'їдав? спитала тремтячим голосом мадлон, маленька сестричка Анжеліки. Ні. Всіх просто не зміг би, відповіла годувальниця. Схилившись над казаном, вона деякий час мовчки помішувала заправлений салом суп із капусти. Ортанс, Анжеліка та Мадлон, дочки барона де Сансе де Монтелу, сидячи за столом, на якому вже стояли миски та лежали ложки, із завмиранням серця чекали продовження. Він робив ще гірше, знову заговорила годувальниця. І в її голосі залунав гнів. Спершу вимагав, щоб немовля дівчинку чи хлопчика, привели до нього. Переляканий малюк кричав, кликав свою матір, а сеньор, розвалившись на ліжку, насолоджувався його жахом. Потім наказував підвісити дитину біля стіни на спеціальному пристосуванні на кшталт шибениці, що стискало бідолашному груди і шию, душило його, але не до смерті. Малятко билося, наче придушене курча. Потім починало хрипіти, очі нещасного вилазили з орбіт, він весь синів, і у величезному залі чути було лише регіт жорстоких катів та стогін їхньої маленької жертви. Нарешті жіль дерець давав знак зняти дитину, садив її до себе на коліна, притискав лобик бідненького янгулятка до своїх грудей і ніжно заспокоював. Нічого, нічого страшного, казав він. Нам просто хотілося трохи розважитись, але тепер уже все скінчено. Тепер у тебе будуть цукерки, чудова пухова постіль, шовковий костюм, як у маленького пажа. Малюк затихав. Його наповнені сльозами очі починали світитися радістю. І ось тут то сеньор несподівано всаджував йому в шию свій кенджал. А коли він викрадав зовсім юних дівчат, то творив такі гедоти. А що він із ними робив? спитала Ортанс. Але тут втрутився старий гійом, який сидів біля вогнища і розтирав на терці згорнуте люлькою листя тютюну. Та помовчіть же ж ви, божевільна стара, буркнув він у свою пожовклу бороду. Я солдат, і то від ваших вигадок у мене все всередині перевертається. Товста фантина антина Лозьє зі жвавістю обернулася до нього. Розповіді відразу видно гійом Люцен. Що ви чужинець, зовсім чужий у наших краях, адже варто поїхати в бік нанта і одразу ж натрапиш на проклятий замок машкуль. Вже 200 років минуло з того часу, як діялися ці злодіяння, а люди, проходячи повз, все ще осяють себе хрестом. Але ви не тутешні, звідки вам знати про наших предків? Хороші ж ваші пращури, якщо всі вони такі, як жіль дерець. Був найбільшим лиходієм, і хто ще, крім нас, жителів пуату, може похвалитися, що і у них був такий страшний душогуб. А коли його в Нанті судили і засудили, він перед смертю покаявся і попросив пробачення у Бога, і всі матері чи їх дітей він мучив і з'їв, всі вони одягли по ньому жалобу. Ну і ну. вигукнув старий гійом, Ось якими тут у пуату люди великі у злі та великі упрощені. Годувальниця суровим виглядом поставила миски на стіл і палко поцілувала маленького Дені. Я, звичайно, в школу ходила недовго, продовжувала вона, але все ж таки можу відрізнити казки, якими розважаються на посиденьках, від того, що справді відбувалося за старих часів, жільдарець жив насправді, і хай тіло його зогнило в нашій землі, але хто знає, може, душа його й зараз ще блукає десь неподалік Машкуля». І краще її не чіпати. Це не будинкові, та не феї, що розгулюють серед великих каменів у полях, та й над домовиками теж краще не насміхатися. А з привидів можна сміятися, нянько? спитала Анжеліка. «Теж не треба, дитино. Привиди не злі, але вони майже всі нещасні та уразливі. Навіщо ж насмішками змушувати їх страждати ще більше? А чому стара дама, яка з'являється у нашому замку, плаче? Хіба дізнаєшся? Востаннє я зустріла її шість років тому, якраз між колишнім караульним приміщенням та великою галереєю, і мені здалося, тоді вона не плакала, може, тому що месир барон, ваш дідусь, звелів відслужити в каплиці молебень за упокій її душі. А я чула, як вона йшла сходами вежі, сказала служниця Бабета. Це, мабуть, був щур. Стара жінка з Монтилу дуже скромна, вона намагається нікого не турбувати. А ще думають, що вона була сліпа, адже вона ходить, витягнувши руку вперед. Або вона щось шукає. Іноді вона підходить до сплячих дітей і проводить рукою за їхніми обличчями. Фантіна говорить все тихіше і нарешті переходить на зловісний шепіт. А може, вона шукає свою мертву дитинку? Вас послухати, тітонько, гірше, ніж на бійні побувати, заперечив старий гійом. Нехай ваш сеньор Дарец і справді був великою людиною, і ви його земляки пишаєтеся ним, хоч вас і поділяють двісті років. Нехай дама з Монтелу дуже гідна дама, але я особисто знаходжу, що недобре так лякати наших крихт, адже вони від страху навіть перестали набивати свої животики. А повно вам прикидатися ягнятком солдафон ви такий собі, вояка чортів. Скільки животиків у таких же крихт проткнули? Ви своїм списом на полях Ельзасу і Пікардії, коли служили австрійському імператору. скільки хатин підпалили, замкнувши двері і живцем, смаживши там цілі сім'ї. А хіба вілланів ви ніколи не вішали? Стільки повішали, що гілки на деревах обламувалися, а скількох зґвалтували жінок та дівчат, та вони, знісши ганьби, наклали на себе руки. Як і всі, як усі інші тітонька, такою є солдатська доля, такою є війна, але в житті цих дівчаток не повинно бути нічого, крім ігор та веселих історій. До тих пір, поки на країну не налетять, як сарана, солдатня та розбійники, а тоді життя маленьких дівчат стане схоже, ох, як схоже, на солдатське. Ті ж війна, нещастя і страх. Гірко підібгавши губи, годувальниця підняла кришку великого глиняного горщика із заячим паштетом, намазала бутерброди і роздала їх усім по колу, не оминувши старого гійома. Слухайте мене, діти, слухайте, що каже вам Фантіна Лозьє. Поки йшла суперечка між годувальницею та гійомом, ортанц, Анжеліка та Мадлон спустошили свої миски. Та тепер знову загострили вуха. А їхній десятирічний брат Гонтран вийшов із темного кутка, де він сидів, надувшись, і підійшов до столу. Настав час воїн і грабежів, відчайдушних рубак і розбійників, що гасають у заграві згарищ під крики жінок і стукіт мечів. Люцен, ви ж знаєте мого сина? Він, конюх нашого хазяїна, барона де Санце де Монтелу. Так знаю, дуже гарний хлопець. Ну так от, про його батька я можу вам сказати тільки одне. Він служив в армії монсеньора кардинала Рішельє, коли той пішов на Ларошель, щоб знищити протестантів. Сама я не була гугеноткою і завжди молилася Богородиці, щоб вона допомагала мені залишитися дівчиною до заміжжя. Але після того, як війська нашого християнського короля Людовіка XIII пройшли через пуату, я, як би це сказати пом'якше, втратила свою невинність. А на згадку про тих дияволів, чиї лати, обтикані цвяхами, розірвали єдину сорочку, що в мене була тоді, мій син носить ім'я Жан Латник. Адже один із цих дияволів його батько. А про всяких розбійників та грабіжників, яких голод раз у раз виганяв на велику дорогу, я б стільки могла розповісти, ночі не вистачить. Що вони витворяли зі мною на соломі в клуні в той час, як їхні дружини палили на осередку м'яти моєму чоловікові, допитуючись, куди він сховав гроші, а я чула запах та думала, що вони смажать порося. Товста фантина засміялася і налила собі сидру, щоб промочити горло, що пересохло від цієї довгої тиради. Отже дитинство Анжеліки де де Монтелу протікало в розповідях про людожерів, привидів і розбійників. В жилах фантини Лоз'є текла кров, у якій була частка мавританської крові. Приблизно у 11 столітті Маври дійшли мало не до Пуату, і Анжеліці разом із молоком годувальниці передалися пристрасність і багата фантазія, здавна властиві людям цього краю, краю боліт та лісів, відкритого, немов затока, теплим океанським вітрам. Вона зжилася з цим світом, де чаклунство і трагедія перепліталися. Він подобався їй, і вона навчилася не боятися його. Вона з жалем дивилася на перелякану маленьку мадлон і на свою манірну старшу сестру Ортанс, яка явно згоряла від бажання запитати годувальницю, що робили з нею розбійники на соломі у клуні. А восьмирічна Анжеліка одразу ж догадалася, що там сталося, адже скільки разів вона водила на случку корів та кіз. А її приятель пастушок Нікола пояснив їй, що чоловіки та жінки займаються тим самим, щоб вони мали дітей. Ось так і в годувальниці з'явився її жанлатник. Анжеліку бентежило лише одне чому годувальниця розповідала про все це то голосом важким і схвильованим, то зі щирою ненавистю. Втім, навіщо допитуватися, чому годувальниця раптом задумливо змовкає, чому лютує? Треба просто радіти з того, що вона є що вона завжди в клопотах, товста, росла, з сильними руками, що можна затишно примоститися, на її широко розставлених під паперовою сукнею колінах, і вона тебе приголубить, немов пташеня, заспіває колискову пісеньку або розповість про жилля дереца. Старий гійом Люцен був простішим. Говорив він повільно, з тяжким акцентом. За чутками він був не то швейцарець, чи то німець. Ось уже незабаром 15 років, як він, кульгаючи босий, прийшов сюди старою римською дорогою, яка веде з Анже де Сен-Жан данжелі. Увійшов у замок Монтелу і попросив кухоль молока, та так і прижився у замку. Він був майстер на всі руки. Міг полагодити і змайструвати будь що. За дорученням барона де Сансе він відносив листи його друзям, які живуть по сусідству, і приймав замість нього збирача податків. Коли той приходив у замок за грошима, старий Гійом терпляче вислуховував його, потім щось відповідав йому своєю віркою, чи то Тірольською, чи то швейцарською, і збирач збентежений ішов. Де він бився, на півночі чи сході, і як могло статися, що цей чужоземний найманець прийшов із Британії, як стверджували люди, які зустріли його на дорозі. Про нього знали лише те, що він у люцені служив у військах Кондотієра Валенштейна. І що там йому випала честь розпороти пузо товстому славному королю Швеції Густаву Адольфу, який під час битви заблукав у тумані і натрапив на австрійських копійників. Коли на горище, де жив гійом, крізь павутину, пробивалися промені сонця, можна було бачити, як сяють його старі обладунки та каска, з якою він досі пив Глінтвейн, а іноді навіть сьорбав суп. Коли ж у лісі вистигали горіхи, їх збивали його величезним, утричі вищим за самого гійома піком. Найбільше Анжеліка заздрила його маленький черепаховій з інкрустацією табакерці, з терткою, яку він, як і всі німецькі найманці, які служили у французькій армії, величав кокоткою. До речі, кокотками називали в армії тих самих найманців. Весь вечір двері просторої кухні замку безперервно відчинялися і зачинялися. З двору входили, приносячи з собою міцний запах гною слуги та служниці, серед них був і конюх Жанлатник, такий смаглявий, як і його мати. Між ніг прослизали в кухню собаки два хорти марс і маржолен, і, забризкані по самі вуха, брудом такси. Двері, що ведуть у внутрішні покої, пропускали спритну нетту. Вона надійшла до десансі в покоївки, в надії навчитися гарним манерам і потім перейти від своїх жебраків-господарів до месира Маркіза Дюплессібельєр. Маркіз жив за кілька льє від Монтелу. Взад і вперед носилися дві дівчинки-служниці зі спадаючими на очі нечесаними волосками. Вони тягали дрова у вітальню і розносили воду по кімнатах. З'являлася на кухні і сама пані баронеса. Вона їй було добре, обвітрене від сільського повітря обличчя, перечасно зів'яла від численних пологів. Вона була одягнена в сіру саржеву сукню, а голову її прикривала хустка з чорної вовни, так як у вітальні, де вона проводила час з бароном і дідусем, і старенькими тітками було сиріше, ніж у кухні. Вона запитала, чи скоро буде готовий липовий відвар для месира барона. Потім впоралася, чи добре посмоктав груди малюк, чи не вередував. Мимохідь вона погладила по щоці Анжеліку, що дрімала, довге волосся якої, кольору потемнілого золота, розсипалося по столу і блищало у відблисках полум'я вогнища. Час у ліжко, дівчатка. Пюльшері зараз проводить вас. Завжди покірна пюльшері, одна зі старих тіток що вечора вкладала дівчаток спати. Вона була безприданицею і так і не зуміла знайти собі чоловіка або хоча б монастир, куди б її погодилися прийняти. Але замість того, щоб плакатися або безперервно сидіти над вишиванням, вона, бажаючи бути корисною, охоче виконувала роль наставниці для своїх племінниць. За що в замку її трошки зневажали та висловлювали набагато менше. Уваги, ніж іншій тітонці товстій Жанні. Пільшері займалася старшими племінниками. Молодших дітей укладала годувальниця, а гонтран, біля якого не було наставника, вирушав спати на свій солом'яний матрац під дах, коли йому заманеться. Слідом за худорлявою старою дівою Ортан, Анжеліка та Мадлон входили до вітальні, де полум'я вогнища та три свічки. Не могли до кінця розсіяти густу темінь, що століттями накопичувалася під високими старовинними склепіннями. На стінах, рятуючи від вогкості, висіли гобелени, але такі вже старі, і стерті міллю, що неможливо було розібрати, що за сцени зображені на них, і тільки мовчазним докором дивилися звідти чиїсь мертвенно бліді лики. Дівчата підходили до діда та робили реверанс. Старий барон сидів біля вогню у своєму широкому чорному плащі, отороченому витертим хутром, але його білі руки, що лежали на набалдашнику палиці, були воістину королівські. Голову барона покривав креслатий чорний фетровий капелюх, а його квадратна, як у короля Генріха IV, борода лежала на стоячому гофрованому комірі, який ортан Спотай й вважала давно, який вийшов із моди. Другий реверанс дівчатка робили тітонці жанні та сиділа з невдоволеним виглядом і навіть не удостоювала їх усмішкою. Потім вони піднімалися довгими кам'яними сходами, де було сиро, як у склепі. У спальнях взимку було пронизливо холодно, зате прохолодно влітку. Втім, там лише спали, велике ліжко, одне для всіх трьох дівчаток, мов саркофаг, височіло в кутку порожньої кімнати. Решта обстановки була розпродана останніми поколіннями баронів де Сансе. Кам'яні плити підлоги, які в синку застеляли соломою, у багатьох місцях дали тріщини. На ліжко підіймались за допомогою лавочки з трьома сходинками. Втягнувшись у нічні кофти і одягнувши на голови чепчики, сестри де Санса де Монтилу ставали навколішки і, подякувавши Богові за всі його благодіяння, Видерлися на м'яку перину і пірнали підрвані ковдри. Анжеліка відразу вишукувала дірку в простирадлі, просовувала крізь неї в дірку свою рожеву ніжку і почала ворушити пальцями, смішачи мадлон. Після розповідей годувальниці мадлон тремтіла від страху як осиновий лист. Ортансь теж було страшно, але, як старша, вона не видавала страху. В однієї лише Анжеліки всі ці жахи викликали якесь радісне збудження. Життя для неї складалося з таємництва відкриттів. За дерев'яною обшивкою стін шкреблися миші, під дахами обох веж замку літали, пронизливо кричачи сови та кажани. Чути було, як у дворі скиглили хорти, а мули, що паслися на лузі, проходили почухати спину об стіни замку. Іноді в зимові сніжні ночі чулося завивання вовків що приходили до житла з дрімучого лісу Монтелу, а з настанням весни вечорами із села до замку долина вспів селян, які при світлі місяця танцювали ригодом. Одна зі стін замку Монтелу виходила на болото. Тут була найдавніша частина фортечної стіни, побудована ще в далекому 14 столітті сеньором Рідуе де Сансе, соратником Бертрана Дюг Геклена. По кінцях її знаходилися дві великі вежі, опоясані на горі критими дранкою містками для дозорців. Прихопивши з собою гонтрана чи Дені, Анжеліка підіймалась туди, і вони розважалися тим, що плювали в машикулі, через які за старих часів солдати з відер обливали противника киплячим маслом. Стіна височила на самому краю невеликого, але високого вапняного мису, за ним тяглися болота. Давно ще в первісні часи на місці боліт було море. Відступивши, воно залишило тісне сплетіння річок, струмків, ставків, зарослих згодом травою і вербами, і жаб, і вожів, що перетворилися на царство, і селяни пересувалися тут не інакше, як на човнах. Окремі хатини стояли на острівцях, що височіли над болотами. Герцог Делатремуї, який запевняв, що він любить екзотику і гостював одне літо у Маркіза Дюплесі, багато плавав по цьому водному краю і прозвав його Зеленою Венецією. Цей величезний заливний луг, це прісноводне болото розкинулося від Ніора і Фонтенелеконта до самого океану. Трохи не дійшовши марана, шає і навіть Люсона, воно зливалося з гіркими болотами, тобто з солончаками. Далі йшов берег, уздовж якого тягнулися білі пагорби дорогоцінної солі, предмета жорстокої боротьби між митниками та контрабандистами. І якщо годувальниця майже ніколи не розповідала про них жодних історій, а їх ходило безліч у цих краях, лише тому, що її рідне село стояло осторонь на твердій землі, і фантина Лоз'є глибоко зневажала людей, які живуть ногами у воді, та ще й до того ж усі гугеноти. Фасад самого замку Монтелу, збудованого пізніше, всіма своїми численними вікнами дивився у протилежний від боліт бік. Тільки старий підйомний міст із іржавими ланцюгами, на яких любили сидіти кури та індики, відокремлював головний вхід у замок від луки, де паслися мули. Праворуч від входу знаходилася належна барону, голубня, з дахом з круглої черепиці та ферма. Інші служби були розташовані з іншого боку рову. Вдалині виднілася дзвіниця села Монтелу. За селом, густим кучерявим килимом, без жодного лужка, аж до півночі краю гатин і Івандейського бокажу тяглися дубові та каштанові гаї. Якби така прогулянка здавалася вам хоч трохи привабливою, і вас не злякали б ні вовки, ні бандити, ви могли б дійти майже до луари і до провінції Анжу. Ньєльський ліс, найближчий до замку, належав маркізу Дюплесі. Селяни Монтелу пасли там своїх свиней, що служило причиною нескінченних позовів з економом Маркіза, якимось моліном, людиною дуже жадібною. У цьому лісі жили кілька ремісників, які виготовляли сабо, вугільників та стара чаклунка мелюзин. Взимку чаклунка іноді виходила з лісу, вимінювала на лікувальні трави у когось із селян миску молока і, одразу стоячи на порозі будинку, випивала її. За прикладом мелюзини, Анжеліка теж збирала різне коріння й квіти, висушувала їх, потім одні варила, інші розтирала на порошок, розсипала по пакетиках, а потім ховала все схованку, про існування якої ніхто не знав, крім старого гійома. Бувало, Пюльшері годинами не могла її визвати. Анжеліка дуже засмучувала пюльшері. Вона навіть плакала іноді, думаючи про дівчинку. На думку пюльшері, Анжеліка уособлювала крах того, що називалось традиційним вихованням, і більше того, Анжеліка була ніби живим свідченням занепаду їхнього знатного роду через бідність і злидні. З раннього ранку дівчинка неслась кудись з розпущеним волоссям, одягнена майже як проста селянка, сорочку, корсаж і вигоріло спідницю. І ступні її маленьких ніжок, витончених, немов принцеси, огрубіли, тому що вона, недовго думаючи, закидала свої черевики в перший кущ, що трапився, щоб легше було бігати. Якщо її гукали, вона ледве повертала свої кругле засмагле личко з сяючими зеленими очима кольору дягеля, який теж росте на болоті, і називається латиною Анжеліка. Треба віддати її до монастиря, зітхала пюльшері. Але мовчазний, і змучений турботами барон де Сансе, лише знизував плечима. Як міг він помістити в монастир свою другу дочку, якщо він не мав грошей віддати туди старшу? Адже його річний дохід становив не більше 4 тисяч ліврів, з яких 500 ліврів йому треба було вносити за двох старших синів, які виховувалися в монастирі в августинців у Пуатьє. Один приятель Анжеліки, син Мірошника Валентин, жив на болотах. Інший Нікола, син селянина, батька шістьох дітей, мешкав біля лісу. Хлопчик уже був пастухом у месіра де Сансе. З Валентином Анжеліка плавала на човні каналами, вздовж яких росли дягель, незабудки та м'ята. Дягель був високий, густий, запашний, і Валентин оберемками рвав його і продавав ченцям єльського монастиря. Вони готували з його коріння і квітів цілющий настій, а зі стебел усілякі ласощі. В обмін Валентин отримував старі чернечі Наплічники та чотки, якими потім він у селах, де жили протестанти, кидався в дідлахів, і ті тікали з такими криками, ніби це сам диявол плював їм в обличчя. Мельника отця Валентина засмучували дивні звички сина. Сам він був католиком, але вважав, що до людей іншої віри треба виявляти терпимість. Та й що за потреба його синові торгувати дягилем, якщо він отримає від нього в спадщину звання мірошника і добротний млин, побудований на палях біля води? Валентин, 12-річний хлопчик, був якийсь дивний, рум'яний, добре складений, але з блукаючим поглядом і мовчазний, мов риба. Заздрісники мірошника навіть подейкували, ніби Валентин, просто дурник. З пастушком Нікола, балакуном і хвальком Анжеліка ходила по гриби, ожину та чорницю. Разом збирали вони каштани. З гілокліщини Нікола майстрував для неї сопілки. Хлопчики ревнували Анжеліку одне до одного, і ці ревнощі доходили іноді до сказу. А вона вже стала така гарна, що селяни бачили в ній живе втілення фей, які живуть у великому дольмені на полі чаклунки. Анжеліка мала манію величі. Я маркіза, заявляла вона кожному, хто погоджувався слухати її. Ах так, яким чином ви стали маркізою? Я вийшла заміж за маркіза, відповідала вона. Маркізом був то Валентин, то Нікола, то ще хтось із тих невинних, як птахи хлопчиків, які носилися з нею по луках і лісах. І ще вона так кумедно казала. Я Анжеліка, веду на війну своїх янголят, звідси і пішло її прізвисько, маленька маркіза Янголів. На початку літа 1648 року, коли Анжеліці виповнилося 11 років, годувальниця Фантіна почала виявляти тривогу, побоюючись появи розбійників та солдатів. Хоча в країні здавалося, все було спокійно, годувальниця, яка й раніше передбачала багато подій, чула розбійників у спекотному повітрі цього задушливого літа. Вона раз у раз поверталася обличчям на північ, у бік дороги, ніби курний вітер міг донести до неї запах непроханих гостей. Їй достатньо було дрібниці, щоб вгадати, що твориться навколо, і не тільки в околицях замку, а й по всій провінції і навіть у Парижі. Купивши у розносчика Овернса трохи воску та кілька стрічок, вона могла розповісти Масирові барону про всі найважливіші події, що відбуваються у французькому королівстві. Скоро запровадять новий податок. У Фландрії йде битва. Королева вдова не знає, що їй вигадати, щоб роздобути грошей для жадібних принців. Сама королева живе скромно, а король зі світлими кучерями носить занадто короткі штанці, як і його юний брат, якого називають маленьким братом короля. Тому що його дядько, брат короля Людовіка XIII, ще живий. Проте Монсеньор Кардинал Мазаріні скуповує витончені дрібнички та італійські картини. Королева його не любить. Парламент у Парижі незадоволений. З сіл до нього долинає стогін нещасних віланів, розорених війнами та податками. Одягнувшись у чудові мантії, підбиті горностаєм, пановий з парламенту в розкішних екіпажах. Вирушай до луверського палацу, де, вчепившись однією рукою за поділ чорної сукні своєї матері іспанки, а іншої за червону мантію італійця кардинала Мазаріні, їх зустрічає маленький король. Панове з парламенту намагаються переконати цих великих світу цього, які мріють лише про владу та багатство, що селяни не в змозі більше платити податі, городяни не в змозі торгувати. Що народ знемагає від податків, якими оподатковується абсолютно все та вся. Того й дивись, скоро введуть податок на миску, з якої ти їв. Королева вдова незадоволена, монсеньор Мазаріні теж незадоволений. Тоді малолітнього короля везуть на засідання парламенту дзвінким голосом, хоч і не зовсім впевнено, наче визублений урок, він заявляє всім цим важливим панам, що гроші потрібні для армії, для миру, який скоро буде підписано. Король скінчив, парламент підпорядковується його волі, новий податок буде затверджено. Інтенданти провінції розішлють містами та селами своїх чиновників, ті почнуть зпогрожувати. А що робити добрим людям? Спочатку вони благатимуть, плакатимуть. Потім схопляться за коси, повбивають писарів і збирачів податків, розбредуться дорогами, щоб приєднатися до втікачів, і ось тоді країна наповнюється розбійниками. Слухаючи годувальницю, важко було повірити, щоб стільки всього міг розказати їй один йолопрознощик. Говорили, що вона просто фантазерка, але вона й справді мала незвичайне чуття одне слово, слабкий натяк, поява надто нахабного жебрака чи стривоженого торговця. І фантина вже була на шляху до істини. У розпеченому передгрозовому повітрі прекрасного літа 1648 року вона чула розбійників, і Анжеліка, так само як і вона, чекала їхньої появи.